У ветеринарну клініку Нововолинська принесли червонокнижну горішкову соню. Як повідомляє Суспільне, тварину поблизу шахти Бужанської знайшли двоє жінок та вирішили впевнити, що з нею все добре. Ветеринар визначив, що це маленьке дитинча червонокнижної горішкової соні, яке нещодавно прокинулось після зимової сплячки. Тварина була повністю здорова. Лікар розповів, що грошей за огляд у жінок не взяв та порекомендував їм віднести тваринку туди, де вони її знайшли. Таку тварину Волинський ветеринар оглядав вперше.